На годинник у 13:30 в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Водіям, котрі влаштували дрифтинг у центрі Хмельницького, загрожує штраф у розмірі 255 гривень кожному. Про це розповіла поліцейська роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роксолана Середюк. За її словами, водіїв розшукує поліція. Близько 23-ї години на службу 102 надійшов виклик з приводу порушення ПДР на перехресті Подільський-Кам'янецький. Обидва водії порушили вимоги дорожнього знаку «Рух по смугах 5-16», тобто з крайньої лівої смуги дозволено розворот та поворот лише ліворуч, з крайньої правої смуги дозволено рух прямо та рух праворуч або розворот у цьому ж напрямку. З приводу відео та транспортних засобів, то транспортний засіб, що розташований ліворуч на відео, здійснює декілька розворотів праворуч, а транспортний засіб, що розташований праворуч, здійснює рух ліворуч. Під це підпадає частина перша статті 122 КУпАП. Сума штрафу, санкція статті, передбачає накладення штрафу у розмірі 255 гривень на обох водіїв. Нагадаю, за словами Роксолани Середюк, до патрульної поліції надійшов виклик про те, що у центрі Хмельницького на перехресті вулиць Подільської та Кам'янецької водії двох легковиків влаштували дрифтинг. Згодом відповідне відео виклали у соціальні мережі очевидці події. Після приїзду патрульних поліцейських було обстежено дорожнє покриття. Пошкоджень не виявлено, додає Роксолана. Хмельниччина – п'ята в Україні за кількістю релігійних організацій. Серед них є частина нових релігійних рухів та течій. Про це повідомила заступниця директора Департаменту у справах релігії та національностей Мінкультури Лариса Владиченко під час міжнародної конференції у Хмельницькому національному університеті. Нагадаю, цими вихідними у Хмельницькому відбувся форум нових релігій України. Хмельниччина, вона показує п'яте місце взагалі по Україні по кількості релігійних організацій. Це досить великий показник релігійних організацій, при тому Україна є поліконфесійною, полірелігійною державою, де достатньо великий спектр релігійних організацій. Тут відповідна частина нових релігійних рухів, нових релігійних течій також присутня. Шкільні новини планують знімати учні Летичівського ліцею номер 2. Вони організували шкільну телестудію «Гімназіум ТІВІ», проєкт якої був одним із переможців бюджету участі Летичівської ОТГ та виборов 150 тисяч гривень на реалізацію. Про це розповіла директорка навчального закладу Галина Івасюк. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 17:00. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою в минулому році. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Кого. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади. За виграні на конкурсі гроші школярі купили необхідну для роботи радіовузла апаратуру. І тепер на перервах передають оголошення, прогноз погоди, пісні українських та зарубіжних виконавців. А в школі скоротили кількість лінійок. Діана Веремчук каже, її ідею підтримали й інші старшокласники, які працюють в редакції шкільного радіо. 10 тисяч. Але я думала, що більше буде. Але вклалися, якраз все було добре. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Про реалізацію інших молодіжних проєктів у Солобківцях ви дізнаєтеся з репортажу нашої кореспондентки у наступних випусках новин.
У Хмельницькому триває старіцький CHFS-2019 – всеукраїнський театральний фестиваль. Про це розповідає директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, з 13 по 20 жовтня на підтримку театрального руху у Хмельницькому у театрі Старицького на глядачів очікує тиждень прем'єр за участю театральних колективів з 6 областей. Для хмельничан, для театралів це дійсно велика подія. Тому що, наприклад, рано вранці зілля купали, які привозить нам театр із Коломиї, є брендова вистава, яку ми не наважились поставити. І от будемо мати можливість саме цього режисера, якого ми хотіли запросити, от саме його постановка приїде до нас. І «Солодка Даруся», і «Шекспір», «12-та ніч», і «Ведмідь і пропозиції», «Політ над гніздом Зозулі» – це все ті прем'єри, коли, можливо, в нас їх ніколи в театрі не буде. Тобто ми будемо рухатись далі, ми будемо ставити нові інші прем'єри для наших глядачів. А саме ці приїдуть до нас з іншими театрами. І це буде дуже круто. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!